Пінк-паті, тобто рожева вечірка – це всесвітньо відома подія, присвячена підтримці жінок з раком молочної залози. Сотні музикантів та глядачів збираються кожного року, щоб нагадати світу про боротьбу жінок з онкологією. У Сумах рожева вечірка пройде вперше. Подробиці дивіться далі від моїх колег. Рак молочної залози – найпоширеніший вид онкології у жінок. Лише у Сумах за поточний рік виявили 101 жінку з цією хворобою. К щастю, рівень виявляємості у нас в першій і другій стадії, а це вважається раннім виявленням, составляє дуже великий процент – до 90%. На підтримку жінок, що розпочали боротьбу чи вже перемогли хворобу, у Сумах планують організувати пінк-паті. Розпочнеться вона у цей четвер о 18-й годині вечора у Сумському державному університеті. Ми розуміємо, що ми робимо це вперше в Україні. Ми хочемо заявити цим мероприятиям, це не страшно. Заботитися про своє здоров'я – це просто, це легко, це модно. Пінк-паті, тобто рожева вечірка, є стандартною практикою для Америки. На ній збираються усі охочі, спілкуються одним з одним, танцюють та відпочивають. Метою вечірки є збір коштів для медичного обладнання чи ліків для жінок з раком молочної залози. Лікарі наголошують, онкологія – це не вирок. Найголовніше – пильно слідкувати за власним здоров'ям, тож активно запрошують жінок продіагностуватись з лікарем-мамологом. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС.